Ой, Боже, запитала самішенька, що ти? Ой, все добре, мама, мама, все в мене добре, їсти є, є. Ой, Боже, не знаю, як я. Із загиблим українським військовим Михайлом Цибульським прощаються у Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі. Воїну було 33 роки. Він загинув 17 червня, захищаючи Україну від ворога. У нього рука дуже була тяжко поранена, йому тяжко було носити оці всякі, всяку амуніцію. Да. І він каже, що мама, мені дуже тяжко. Його командир каже: Міша, я тебе відправлю трошки на легше, щоб ти дрони будеш запускати. От він запускав ті дрони, і та паскуда його зловила там. Боже, щоб я йому добра не. Навчався у Хмельницькій школі номер 8, розповідають його однокласниці. Одна з них, Ірина Мартинюк, каже, Михайло був веселим та товариським хлопцем. Був дуже дружелюбний, життєрадісний, такий. Завжди настрій піднімав. Жартував. Любив, дуже, да, любив жартувати, веселощі любив. Всі, да, розвеселяв добряк, весь клас. Такий, добряк. Добряк, да. Він ніколи нікого не образив, ніколи нікого. Нічого поганого нікому не зробив, не сказав. Михайло загинув на Донецькому напрямку, розповідає його подруга Наталя Капляр. За її словами, боєць до війська пішов добровільно. До цього працював на будівництві, любив спорт. Він більше ходив на футбол, так як наскільки ми спілкувалися, він розказував, що йому це подобається. Ну так він взагалі, ну, добра, щира людина. Поховали воїна Михайла Цибульського на Алеї Слави, кладовище в мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.